Аналогова система відеоспостереження має свої плюси та застосування, особливо в тих ситуаціях, коли цифрова система не є необхідною або фінансово неефективна. Ми продовжуємо топити в те, що майбутнє за IP-системами в силу їхньої інтелектуальності, інтегрованості в комплексні системи безпеки та управління, але запити на щось простіше і бюджетніше досі мають місце. Тому ми говоримо, та будь ласка, чому б ні? Це можуть бути як незалежні дрібні системи відеоспостереження, так і ситуативні прибудови до більш масштабних цифрових IP-систем. Наприклад, ми будуємо нову напаковану смарт-функціями систему IP, але ще залишилися камери сімейства аналогових. Це наче і не привід будувати далі на аналогу, але й виконати те, що вже є, шкода. Що робити? Зручно, коли є можливість зібрати елементи систем різних технологій докупи. Користуватися однією платформою моніторингу, в одному мобільному клієнті дивитися і аналогові, і цифрові камери. Юзати ідентичні програмні оболонки для налаштування реєстраторів та камер. Сьогодні в випуску ми поговоримо про доповнення в сімействі продуктів відеоспостереження UniView. Мультігібридні цифрові реєстратори для роботи з камерами посталогових технологій HD, CVI, TVI та, власне, самі посталогові. Аналогові камери цього виробника. Сідайте зручніше, ви на каналі Secure.ua, з вами Андрій Євдокимов. Приємного та корисного перегляду. Спочатку про деякі переваги аналогового відеоспостереження. Перше. Вартість. Аналогове відеоспостереження зазвичай дешевше у встановленні і обслуговуванні, особливо в невеликих системах. Воно може бути вигідним рішенням для бюджетних проєктів. По-друге, це простота встановлення. Аналогові камери і обладнання легше встановити і налаштувати, що дозволяє скоротити витрати на професійних інсталяторів. По-третє, сумісність із старим обладнанням. Аналогові системи можуть бути сумісними зі старими камерами і обладнанням, що зменшує витрати на оновлення системи. Четверте, це відсутність затримок. Варто зазначити, що аналогові системи – це дуже прості системи відеоспостереження через свої конструктивні особливості. І специфіка аналогової передачі сприяє відсутності затримок у передачі зображення, характерних для цифрових систем. Для більшості сценаріїв це не критичні величини, це десятки долі секунд. Але, наприклад, для відеоспостереження на транспорті ці долі секунди можуть бути дуже важливими. І п'яте. Простота використання. Для користувачів логіка побудови системи «під'єднай камеру до BNC-входу та подай живлення», по суті плаг-н-плей, та відсутність необхідності глибокого налаштування камери набагато полегшує взаємодію саме з аналоговим обладнанням. Проте важливо враховувати, що аналогові системи мають свої обмеження і не можуть конкурувати з цифровими в плані ряду функцій і можливостей. У ситуаціях, де потрібен великий обсяг даних, вища якість зображення, дистанційний доступ, аналіз відео за допомогою штучного інтелекту та інші передові функції, цифрові системи відеоспостереження зазвичай є більш раціональним вибором. У лінійці гібридних відеореєстраторів UniView, ось один з них стоїть у мене на столі, на даний момент представлені 4 підсерії. Перша – реєстратори F, найпростіші та найбюджетніші, для роботи з камерами роздільною здатністю не вище 2 мегапікселей. Такий економ-економ варіант. Роздільна здатність менше 2 мегапікселей для відеоспостереження – це, в принципі, вже непристойно, а більше ці XVR не тягнуть. 2 мегапікселі. Наступна серія – G. Більш навернена. Тут роздільна здатність підтримуваних камер доростає до 5 мегапікселей і з'являються входи і виходи аудіо. Серія Q підвищує планочку ще вище та тягне камери вже до 8 мегапікселей. Плюс з'являються тривожні входи і виходи, на які можна причепити шлейфи охоронних датчиків і виконавчі пристрої на кшталт сирен. Також у цієї серії з'являється 32-канальна модель, у попередніх лише 4, 8, 16 каналів. І найстарша серія U, навіть поки що не серія, а один восьмиканальний реєстратор XVR-302-08U3. Чим він відрізняється від Q-шного? Насамперед, це наявність апаратної аналітики, що дозволяє спростити та прискорити роботу з архівом. Функції поведінковий аналіз і Ultra Motion Detection, ультрадетектор руху, дають можливість пошуку по зонах кадра, що саме вас цікавить, і фільтрації подій за типом об'єктів в них заданих. Це була людина, чи це була машина, чи якийсь безмоторний транспортний засіб. На додаток до мізків у цій серії кількісно збільшується напакованість по входах-виходах аудіо та тривоги. Я би позиціонував цей девайс як такий міні-сервачок аналогової системи відео з базовою аналітикою та можливістю посилити безпеку об'єкту за рахунок суміжних систем озвучення та
охоронної сигналізації. Всі серії реєстраторів мультигібридні, що означає підтримують формати HD, TVI, CVI, ну і звичайно класичний аналоговий CVBS. Роблячи збірну солянку з обладнання різних брендів, уважно дивіться даташити щодо того, яку роздільну здатність камери та при якій швидкості кадрів в секунду підтримує реєстратор. Припустимо, Q-серія підтримує камери CVI зі швидкістю до 25 кадрів в секунду, в той же час як камери HD і TVI лише до 20 кадрів в секунду. Загалом, щоб не вирішувати проблеми з налаштуванням постфактум, приділіть додатковий час вичитати та дослідити режим роботи на етапі вибору обладнання. Усі даташити доступні на офіційному сайті виробника. Найважливіше, що ви отримуєте з використанням гібридів від UniView, це доступ до UniView-шної екосистеми. Ви працюватимете у VMS-ці EZ Station, куди у вас також будуть затягнуті IP-шні камери NVR. На мобільних пристроях ви будете використовувати програми EZ View або UniView Link. І це не тільки питання зручності використовувати одну програму для всієї системи відеоспостереження. Це стабільні програмні продукти, що постійно допрацьовуються та оновлюються, надаючи додатковий функціонал. Що стосується аналогових камер UniView, ось вони також у мене на столі. У рамках відео я дам базову класифікацію, а деталі за технічними характеристиками ви запитаєте у менеджера. Його контакти в описі до цього відео. Або ви можете подивитися даташити. Отже, усі камери в лінійці мультиформатні. Підключити їх можна не лише до гібридних рейгів UniView. Формати роботи перемикаються через OSD-меню. Здійснюється це перемикання з реєстратора. У будь-якому сучасному гібридному режику є віртуальний джойстик, який дає таку можливість. Маркування камер починається із символів UAC. Розшифровуються вони як UniView Analog Camera. Бачите їх на коробці, значить перед вами аналогова камера UniView. Ну все дуже просто. Поки всі камери в лінійці з фіксованим об'єктивом або 2,8 мм, або для груманів 4. Представлені камери в трьох типах корпусів. Циліндричні, булет англійською, маркування літери B після UAC, ось вони в мене на столі. Далі, трьохосові турельні, ось вони, з такою кулькою, в якій змонтована начинка після UAC в маркуванні літера T. І класичні купольні з прозорим склом, що захищає об'єктив і мікросхеми, маркуються літерою D після UAC. Я сказав, що є три типи корпусу, гаразд, є ще камери UAC P112AF40W в корпусі типу Speed Dome. P – відсилання до PTZ, але ось тільки вона не зумує, об'єктив не також фіксований. Майже вся лінійка виконана в роздільних здатностях 2 та 5 мегапікселів для ідентичних типів корпусів. Тобто камери виглядають однаково, ось наприклад ось так, але сенсори в них різні – 2-5 мегапікселів. Половина лінійки виконана на потужних Light Hunter матрицях зі світлочутливістю 5000 люкс для зйомки в кольорі при низькому освітленні. Там і купольні, і циліндричні, і турельні моделі. Серед Light Hunter є кілька 4 мегапіксельних моделей. Це єдине виключення у правилі 2-5. На даний момент усі Light Hunter камери заряджені вбудованим мікрофоном. Камери на не Light Hunter матрицях поділяються на базові бюджетні варіанти з інфрачервоним підсвічуванням і камери з підтримкою так званого білого світла з вбудованим LED-ліхтариком, вони ж серія Color Hunter. Ось на столі ми бачимо, це просто камера з інфрачервоною підсвіткою. Увагу сюди. І поруч з нею камера з LED-ліхтариком серії Light Hunter. Такі камери за рахунок світлодіодного підсвічування продовжують знімати у кольорі у темну пору доби. У Color Hunter'ах також представлені моделі з мікрофоном. Завдяки появі лінійки аналогових продуктів у портфелі UniView ми маємо додатковий інструментарій для побудови компактних незалежних систем або збалансованих по бюджету вузлів комплексних систем. Сумісність гібридних відеореєстраторів з різними типами камер дозволяє використовувати існуючі камери, поступово замінюючи їх, використовувати моделі різних технологій з покращеними можливостями. Оновлення може відбуватися поступово, ви можете почати з використання аналогової системи відеоспостереження і крок за кроком оновити її до повністю цифрової. Гібридний реєстратор дозволяє легко додавати цифрові камери, коли ви готові до оновлення, не змінюючи всю наявну систему. Також він може працювати просто в режимі NVR лише з цифровими камерами.
Все це в результаті дозволяє підвищити ефективність використання бюджету на побудову, як за рахунок нижчої вартості аналогових камер порівняно з айпішними, так і за рахунок можливості максимально використовувати вже існуючу на об'єкті інфраструктуру. Попередньо встановлені камери, мережі передавання сигналів та живлень. На цьому в мене все на сьогодні. Сподіваюся, інфа була для вас корисною. Дякую за увагу!